Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео. Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. Із задоволенням долучаємо нашого наступного гостя. Це Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ. Є з нами на зв'язку. Мої вітання, слава Україні. Героям слава, вітаю вас, пані Інна. Ось давайте почнемо з усього найсвіжішого, що з'являється у новинах. Є така заява від керівника центру енерго Андрія Готи. Він каже, що відновлення Трипільської ТЕС без систем ППО – це марна справа. Частину балістичних надзвукових ракет вдалося збити, але через брак снарядів для української протиповітряної оборони декілька ворожих крилатих ракет все ж досягли цілі і знищили цю теплоелектростанцію. Щодо останніх ударів по критичній інфраструктурі, прозвучала заява із Білого Дому, там назвали це жахливим нагадуванням про те, що потреби України є критично важливими. Ми також з вами вчора бачили і в Європарламенті розмови про системи ППО для України, які потім називали шантажем, так, коли один із єврочиновників сказав, що у Заходу, мовляв, є 100 таких систем, Україна просить всього 7. Ну і це виглядає не дуже добре, якщо Захід їх не знайде. Як ви думаєте, от всі ці розмови, вся ця полеміка, вона до діла дійде? Ну, тут насамперед все залежить від того, знову ж таки, як і з якою швидкістю вирішиться цей політичний локдаун в Сполучених Штатах Америки, тому що все-таки США є, по-перше, в США знаходяться дві компанії, які, власне, виробляють боєприпаси, два різних типу, які використовує система Patriot, це компанії Raytheon і Lockheed Martin. Навіть якщо там Європа нам надасть, наприклад, дві системи, вони це теоретично можуть, боєкомплект до них, то з урахуванням темпів виробництва ракет, які зараз завдяки обходу санкцій досягла Росія, ну, знову ж таки, знаєте, це для нас стане, ну, лише, знову ж, тимчасовим рішенням. І той без постійного постачання боєкомплекту, знову ж таки, ну, наша система ППО, вона існувати ефективно не зможе. А основним постачальником і виробником саме боєкомплекту до цих систем протиповідних ракет, власне, до цих систем зенітно-ракетних комплексів, є, знову ж таки, Сполучені Штати Америки, їх компанії, які, як завжди, в основному працюють за їх державним замовленням. Тому, знову ж таки, питання розблокування допомоги США стоїть дуже критично. Є розмови про систему СМПТ французьку, яка теоретично може замінити систему Patriot, але, знову ж таки, там великі питання, там також потрібні, ця система використовує також на даний момент 4 типи боєприпасу, і для того, щоб справлятися з сучасним російським особливо, ну, перш за все, це гіперзвукові і балістичні ракети, нам потрібні там до неї ракети, системи там, ракети Астер-30 в комплект модифікації, там, блок 2, блок 3. І є це найновіші ракети, там, які почали вироблятися з 2016-2017 років. Але у Франції просто, ну, і у виробника цієї системи, ну, нема достатніх потужностей для того, щоб нас повністю забезпечити цим типом озброєння. Якщо взяти до уваги, що теоретично десь в Європі ще там почнуть розгортати додаткове виробництво цих ракет, ну, все одно це той час, якого, на жаль, в нас просто немає. Для того, щоб отримати відповідь на ці виклики тут і зараз, нам потрібно, звичайно, нам потрібні Сполучені Штати Америки, тому поки ми не побачимо якихось, ну, реальних передумов до того, щоб оцей політичний локдаун в Конгресі наблизився до свого завершення, на жаль, ну, якоїсь допомоги. Ну, ситуативні рішення Європа нам надати може, але не системні. Говорячи про цей удар по ТЕС, ЗМІ потім написали, що Росія для атаки по Трипільській ТЕС застосувала ракети Х-69, і так її охарактеризували, як це страшніша за кинжал. Що це за зброя? Ви знаєте, ні, тут не потрібно її, будь ласка, взагалі порівнювати з кинжалом, тому що ракета Х-69 – це крилата ракета авіаційного базування. Це умовно, дуже умовно, російський аналог ракети Storm Shadow і Scalp-G.
Має найбільша його загроза – це те, що її носієм можуть бути одночасно Су-30СМ, Су-34, Су-35 і Су-57. Тобто 4 літака, яких, ну там Су-57, вони фактично, ну, є на папері лише. Але оці 3 літака, які вони дуже активно застосовують, винищувачі, різних там винищувач, бомбардувальний, багатоцільовий винищувач. Кожен з таких є носіями. Відповідно, ну, рівень загроз просто, що дуже важко реагувати, оскільки, ну, от уявіть собі, скільки разів підіймається їхня тактична авіація за кожен день, за день. І от питання, це зараз буде нанесено знову бомбовий удар коригованими авіабомбами Су-34, чи буде випущена ця крилата ракета. Друга її неприємна особливість полягає в тому, що, ну, за заявленими характеристиками, вона має доволі низьку висоту польоту, там може опускатися майже до 20 метрів. Але загалом це, ну, та ж, це просто, скажімо, глибока модернізація ще радянської ракети Х-59. Якоїсь видатної там дальності польоту вона не має. В принципі, має чималу бойову частину в 300 кілограмів, але при цьому для сучасних, знову ж таки, зенітно-ракетних комплексів, наприклад, тих же NASAMS чи IRIS-T, жодних проблем вона не становить. І ракети Х-59 регулярно запускаються росіянами по нашому, ну, скажімо так, і по південних регіонах, і по центральних, це і Запоріжжя, і Дніпро, і Одещина. І ми з ракетами Х-59 прекрасно справляємося. Звичайно, що якщо запускати там її з півночі на більш якесь коротке плече підльоту, враховуючи те, що летить низько, ну, для, знаєте, вибачте, ну, для мобільної вогневої групи або, наприклад, для ЗУ «Гепард», так, це було, вона дуже велике складно щось створить. Але якщо мати в достатній кількості боєкомплекту системи «Айріс» і «Насамс», то загрози ніякої для нас вона творити не буде. Питання просто в тому, що дуже багато носіїв і важко спрогнозувати потенційну загрозу. Якщо зліт міг, що для того, щоб по нам вдарили кінжалом, це має обов'язково бути зафіксований зліт Міг-31К, тому що це єдиний носій даного типу боєприпасу. Якщо це там ракета Х-101, то це в нас лише Ту-160 або Ту-95. Якщо це Х-22, то це лише Ту-22. А тут широка номенклатура, велика кількість, скажімо, літаків, носіїв, які можуть її нести, які щодня відпрацьовують по іноземних цілях в Україні. І от саме це створює додаткову небезпеку. От ви так частково дотично порівняли його із британськими ракетами чи французькими скальпами. Я бачила, в соцмережі роблять припущення, що Х-69 це по суті хвалений німецький Таурус. А якщо говорити про ймовірну кількість запасів цих видів ракет у росіян, то що відомо? Запаси саме саме ракети Х-69 не настільки великі, тому вони і застосовують більш активно саме їх, ну, Х-59 в глибокій модернізації, так, Х-59М. Але, ну, на жаль, давайте будемо відверті, що зараз наш ворог, він показує доволі непогану здатність швидко, ну, коли якийсь тип боєприпасу йому здається навіть ракетним ефективним на полі бою, то вони доволі швидко його запроваджують і розгортають його виробництво і можуть нарощувати його темп. Якщо говорити про ППО, так, ми останні дні чуємо такі невтішні прогнози від аналітиків, що Україні закінчилися ракети для західних систем ППО, зокрема, про це пише німецьке видання Bild. Загалом, як ви ставитеся до таких оцінок? Чи можуть вони, ну, бути точними? Хто це може знати, скільки там цих ракет для ППО в Україні є? Ми завжди в своїх ефірах із експертами, ну, визнаємо, що, можливо, менше, ніж нам треба, можливо, менше, ніж нам хотілося, але не нуль. Ну, знаєте, я скажу так, я негативно відношусь до видання Bild, тому що, ну, це чисто жовтий таблоїд, який намагається зараз, скажімо, в тому числі і прийняти участь в, ну, скажімо, в інформаційному полі щодо висвітлення нашої війни. Ці запаси, вони не нульові. Але так, на жаль, варто визнавати, що вони, ну, критично малі. І це абсолютно правда.
А як ви ставитеся до Інституту вивчення війни? Бо там теж пишуть про нестачу ППО і що це може стати вирішальним фактором у захопленні часового яру російськими військами. Поясніть нам, чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою і про що кажуть аналітики? Ну, тут питання набагато більш авторитетне, але проблема в чому? Так, є проблема тактичної російської тактичної авіації і завдання ударів коригованими авіабомбами, виробництво яких Росія швидко поставила на поток, яких вже, якщо я не помиляюсь, з початку цього року, там за, ну, вважаємо, 3,5 місяці, майже 3,5 місяці, по Україні було нанесено більше, ніж вдвічі більше, ніж за весь 23-й рік. Росія не бачить ефективність використання, на жаль, бачить, що МАЗ немає на даний момент відповіді на, скажімо, цю загрозу. І тому вони її активно використовують, і тому вони, ну, скажімо, що називається кабами, пробивають дорогу для своїх військ. Так, загроза для нас це сьогодні дуже актуальна, але повторювати я не зміню, скажімо так, свою думку. Дивіться, за яким б, власне, були там гарні зенітно-ракетні комплекси. Зенітно-ракетний комплекс – це щит. Це щит неба, це системи, які мають все ж таки, ну, які мають прикривати території. Так, в тому числі є прифронтові зенітно-ракетні комплекси, які також там прикривають сухопутні війська, але з авіацією має боротися авіація. І тому, на жаль, тут я б казав, ну, літаки – це, власне, також частина системи ППО, але в даному етапі от відсутність літаків F-16 для нас, скажімо так, завдяки цьому продовжуємо ми страждати від цієї проблеми коригованих авіабомб, якими просто, ну, вщент закидають лінію фронту, причому там бомби від 250 до 1500 кілограмів. І так, це для нас дуже велика проблема. Вона, власне, як з'явилася з, ну, останніх двох місяців 23-го року, отак, власне, вона нікуди не ділась і лише погіршується, тому що ворог збільшує інтенсивність цих бомбометань. Ось ми бачимо повідомлення від Норвегії, де вони заявили, що Україні може бути передано 22 винищувачі F-16. Країна вже офіційно проголосила, що надасть ці винищувачі влітку, можливо, в серпні. Це таке припущення ЗМІ, про та кількість ніколи не розголошувалася. І ми пам'ятаємо, вчора була заява від речника повітряних сил Ілії Євлаша, який він сказав, що наші пілоти вже на завершальній стадії навчання. То, можливо, ми вже ось підходимо до того, що скоро деякі напрямки можуть бути трохи прикриті винищувачами, так? Давайте будемо зараз отак стримано оптимістичні, що от, знаєте, ну, в будь-якому випадку, будь-яка, навіть там, умовно, найпростіша модифікація літака F-16 уже дуже допоможе нам з шахедами і крилатими ракетами. Тому що вони, навіть там, їх, ну, умовні комплектації, там, блок 15, в принципі, здатні збивати такий тип цілей. І це вже для нас дуже добре. Але для того, щоб почати боротися, для того, щоб ми змогли почати боротися з російською тактичною авіацією, перш за все, відсунення їх з рубежів, здійснення оцих бомбометань коригованими авіабомбами, нам потрібно, щоб нам не просто надійшли літаки F-16, щоб у нас перша партія це були літаки модернізовані, ну, тобто, не в своїх перших версіях, а все ж таки хоча б там, умовно, більш-менш сучасні, хай не найсучасніші їх модифікації, з відповідним озброєнням. Це перш за все там ракети М120 МРАМ в, ну, модифікації хоча б С-7 або краще вже йде, які дозволять нам і берегти ці літаки, і при цьому виходити, ну, на рубежі, які не робити пуски з рубежів, які не досяжні для російської тактичної авіації, і таким чином почати їх поступово відсувати від нашої лінії фронту. Тому навіть перші літаки вже знімуть частково навантаження з наших зенітно-ракетних комплексів і, умовно, з наземної компоненти при ракетних обстрілах. Це в будь-якому випадку добре. А для того, щоб ще й допомогти фронту, залежить від того, в якій модифікації ці літаки набігають.
Поки що таких деталей ми не знаємо. Якщо говорити ні, про таких деталей, не про модифікацію, не про перші типи озброєння, які надійдуть, на жаль, нам не відомо. Якщо говорити про артилерію, наразі Росія вистрілює 5-6 разів більше артилерійських снарядів, ніж Україна. Проте вже за кілька тижнів, за словами командувача Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі, американського генерала Крістофера Каволі, ця диспропорція на користь Росії може збільшитися до 10-1. От це теж така страшна цифра. Як компенсувати такий ось великий розрив у 5-10 разів в кількості вогню з Росією? Ну, насправді ми звикли, тому що ми з самого початку війни воюємо з таким розривом. А насправді методика, вона вже відпрацьована за 14 року Збройними Силами України. Перш за все, за рахунок ефективної контрбатарейної боротьби. Тому що от таке нарощення переваги, воно пов'язане з тим, що в нас просто ну, через брак снарядів ми не можемо ефективно вести контрбатарейну боротьбу, і таким чином, ну, росіяни також, вони на певних ділянках фронту відчувають свою безкарність. При достатній кількості, перш за все, 155-міліметрових снарядів, ми зможемо ефективно протидіяти росіянам і російській артилерії, навіть якщо вони будуть мати можливість наносити в 10 разів більше пострілів, ніж ми. Ще українське політичне і військове керівництво попереджає нас останнім часом про черговий наступ росіян на фронті. Вже наприкінці травня, на початку червня. Для цього Москва готує свої сили, готує резерви. Від 100 до 300 тисяч називаються такі оцінки. Як ви прогнозуєте цю силу і можливі напрямки наступу цього? І чи можливо втримати фронт, от як зараз, фактично без такої системної і серйозної підтримки? Дивіться, я вважаю, що основним напрямком все ж таки, скоріш за все, росіяни будуть, це скоріш за все буде схід і південь. Схід і південь є для них і перспективним, тобто паралельно обов'язково будуть робитися вкиди і щодо Києва, і щодо Харкова. Теоретично вони можуть ну, спробувати наступати з будь-якої сторони, звичайно. Але, в принципі, вважаючи те, що ну, наш ворог, на жаль, для нас перестає ну, робити такі дурниці, скоріш за все, що росіяни будуть продовжувати нас намагатися продавлювати. Перш за все, це от на Донецькому і на от Донецький або Запорізький напрямок. Для того, щоб ну, пріоритетною все ж таки задачею для них, я вбачаю, це вихід, як мінімум, на адміністративні кордони Донецької області, тому що ну, тоді з'явиться в них хоча б якась там знаєте, ну, політична відмазка про те, що ну, от ми вийшли, ми звільнили Луганську, ну, Луганську область вони фактично повністю і контролюють. Ми зараз стоїмо от, на лінії розмежування в Луганській області. А от в Донецькій ні, там 50 на 50. Фактично територія області контролюється. Якщо росіяни вийдуть на адмінкордон, ну, у Путіна з'являється шанс сказати, ну от всі цілі СВО досягнуті, Луганська область звільнена, Донецька звільнена, сухопутний коридор до Криму є, відповідно, ми досягли цілі СВО, тобто ми можемо якось цю, а от ми все більше воювати не хочемо, це погані українці хочуть нас нищити. Хоча цьому, знову ж таки, буде передувати, я про це вже казав, раніше буде передувати політичний процес. І, власне, вчора він розпочався спочатку президентом Ердоганом, потім якимось знову там шизофренічними заявами. Тут, треба тут, напевно, пояснити, так, про що йдеться, про цей мирний план, який начебто виходить із Туреччини, так? Про те, що до 2040-го року. 2040-го року ми не маємо нікуди вступати, позаблоковий статус, проведення знову якихось референдумів. Ну, абсолютно нічого того, що може мати якусь дотичність з реальністю. Після цього одразу лунає заява диктатора Путіна, який в гостях у іншого диктатора Лукашенка, про те, що взагалі потрібно відновлювати Стамбульський процес. І після, як вишенка на цьому тортику маразму, заява представника Росії в ООН Небензі, про, знову ж таки, про те, що Росія ніколи не хотіла виходити з мирних переговорів. Власне, це початок зараз політичного процесу, від якого
Ну, буде залежати просто, ну, момент, напевно, знову буде продовжувати, буде далі продовжуватися терор України, української енергетичної інфраструктури, мирних міст, ракетний терор. Росіяни, ну, активні бої продовжують іти по всій лінії фронту, проте вони далі будуть, що називається, робити активну розвідку боєм для того, щоб в якийсь момент, коли знову, ну, не вдасться домовитись з Україною і її партнерами, почати новий масштабний наступ. І от, ну, основна їх задача буде в ідеалі. Для них це не просто там, знаєте, ну, як захопити новий Бахмут або захопити нову Авдіївку, чи там захопити умовний Вугледар. Їхня основна задача з таким ресурсом буде на сході або на півдні все ж таки прорвати нашу лінію фронту, лінію оборони, для того, щоб вийти на оперативний простір. Це їм дасть, ну, скажімо, це для них дасть їм дуже-дуже багато можливостей, і нам потрібно зараз максимально зробити все, щоб цього ніяк не допустити. Ну і наостанок про те, що нам робити. От вчора Верховна Рада посилила, скажімо так, мобілізацію в Україні. Да? Хотілося почути ваші оцінки того, що ухвалено там, і вилучення автівок, і покарання для ухилянтів, повістки по-новому, і ВЛК по-новому. Також Верховна Рада ухвалила таке положення до Кабміну, де зобов'язала його знайти гроші для одноразових виплат по 70 тисяч гривень військовим, які виконують бойові завдання на передовій за кожні 30 днів на нулі і території противника, і тимчасово окуповані території. Що ви скажете про вчорашні зміни? Наскільки потрібні, справедливі і так далі? Дивіться, я за фахом цивільним як юрист можу вам сказати, що це не той закон, який нам зараз потрібен. Нам зараз це закон в тій редакції, який мав би бути прийнятий ще в перші 3-4 місяці повномасштабного вторгнення в 2022 році. Він би почав працювати. Це дало інструменти, розширило мобілізаційну базу, але закон, який нам був потрібен на цьому етапі, він мав бути не, знаєте, не, скажімо так, не істотними змінами, а він мав бути просто, ну, якби фундаментально новим, який би змінював загалом підход до формування і комплектації армії шляхом проведення мобілізації і рекрутингу. Тобто, щоб мобілізація в себе, ну, взяла певні характеристики рекрутингу. Плюс разом з тим, це позитивно, що так, збільшили там, десь підвищили відповідальність, розмежували повноваження, наприклад, ті ж ТЦК і поліції, зміни щодо ВЛК, цей статус, ну, обмежено придатний також, ну, потрібно якось, але знову ж таки потрібно, щоб от якби проводився там нормальна мобілізація за принципами рекрутингу, то було б зрозуміло, що люди, які там мають певні фізичні вади або вади здоров'я, хоча вони не є непридатними, але зрозуміло, що, ну, там їх, знаєте, готувати на кулеметника трошки не є правильно. Тому закон, ну, на даному етапі в будь-якому сенсі він нам був потрібен. Сподіваємось, що, ну, ним зможуть. Сподіваємось, що ним зможуть ефективно скористатися. Але на мою особисту думку, цей закон, це, знаєте, таке, ну, тимчасове рішення. Паралельно з цим було б непогано в подальшому розробити, скажімо так, фундаментально новий закон про мобілізацію з тими положеннями, про які я вам сказав. Дякуємо за таку оцінку і за ваші фахові відповіді. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ, був разом з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.